Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про річницю з дня заснування музею спротиву Голодомору у Дніпрі. В нашій студії директорка музею Лілія Богачева. Лілія Богачева – директорка музею спротиву Голодомору. З липня 2017 по січень 2020 – голова громадської ради Дніпровської міськради. З лютого 2020 – член правління. Має дві вищі освіти за спеціальностями історія та екологія. Випускниця Civic School for Sound EU Practice – CYSEP. Виховує доньку та сина. Улюблена їжа – сири та фрукти. Хобі – музика і танці. Лілія, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня, Тетяна. Тож, рішення міськради Дніпра 19 лютого 2020 року було засновано комунальний заклад «Музей спротиву Голодомору» у Дніпрі. Так? Саме так. Ну, це музей спротиву Голодомору Дніпровської міської ради. Він знаходиться територіально у Дніпрі, але мова йде про спротив Голодомору в цілому. Тобто це не є саме, от, якщо так, знаєте, територіально брати місто Дніпро і все, і більше нічого. Насправді, от саме ви були ініціаторкою саме такої назви цього музею, так? Ініціаторкою саме спротиву Голодомору була начальниця нашого наукового дослідного відділу, докторка історичних наук, професор пані Наталія Романець. Це співробітник нашого закладу, і коли вона цю пропозицію дала, це було 13 листопада 2019 року. Тоді коли ще задумували. Це був круглий стіл, коли до нас приїхали представники Національного музею Голодомору, геноциду, вони ж підтримали нас. Приїхав представник Інституту дослідження Голодомору, був представник Інституту національної пам'яті, тобто були представники нашого музею Яворницького, були представники обласної міської влади. Тобто це рішення приймалося колегіально. І на той момент там також були представники наших університетів. Це наукові, ну, діячі з історичних кафедр, тому було дійсно таке обговорення, знаєте, і було прийнято рішення, що оскільки дуже багато говориться про травматизацію, про такі, знаєте, це дійсно є важкі негативні наслідки. І якось оминалася та сторона, що люди насправді чинили опір. Тому багато виходило таких, знаєте, спекуляцій, що, ну, от захотілось людям вмерти, де й вмерли. Ну, це ж неправильно. Так, і звісно. Коли ми говоримо, то насправді, коли ми кажемо про опір, опір він буває різний. Це може бути, ну, нас як кажуть, раз, мовчазний опір. Да, у нас вважається, що опір – це тільки взяв рушницю і вперед, знаєте. А опір, він може бути, і це може бути саботаж, да, це чогось не робиться. Це може бути навпаки там якийсь, от, як ви сказали, да, мовчазний опір, тобто не підтримка якихось наказів. От. Це може бути опір беззбройний, коли, ну, так звані волинки. Ну, ми все-таки говорили про те, що волинки, напевно, все ж було правильніше називати національно-визвольним рухом. Ну, самі люди, вони ж не казали, що ми йдемо на волинки, а термін волинки використовували сама радянська влада у своїх документах. Тобто так, цей термін, він є. Але цей термін, він є нам принесений, скоріше, окупаційною владою.
І зараз от ми в постійному діалозі з Національним музеєм Голодомору геноциду, з Інститутом дослідження Голодомору геноциду. І там іде саме розмова про те, що повинна бути видана книга, де буде повністю термінологія відносно трагедії Голодомору, щоб ми не підкріпляли в своїй розмові, знаєте, оцю окупаційну риторику. Тому що, коли ми кажемо, там, от, були куркулі, було розкуркулення, але ж, ну, якщо так, да, подивитися зі сторони саме українського народу, який жив на теренах нашої України на той час, то це було грабування. Називати інакше треба. Ну, це ж, це просто було грабування і знищення інтелігенції, духовенства. Да? Це ж не тільки були селяни. Це, ну, не можна звести, що, знаєте, от куркулі одноосібники, ну, от ми їх винищили. І коли у нас от вживається, воно вже так, знаєте, в доброму вжитку, от слово куркуль, ну, воно має дуже негативний окрас, і це, знаєте, таке уже, ну, якби чіпляння ярличка негативного, да, на людину. Ну, і це не є правильно. Тому так, це дійсно велика робота. Ну, бо найважче, ви ж знаєте, змінити звичку. Звичка – то наш другий характер. Так, звісно. І не називати речі так, як їх називали в радянських документах. Так, так. І тут, бачите, тут такий двоякий момент. Тому що, якщо брати… От у нас була презентація саме карти Волинок, і ви можете у нас зайти в музей, ну, там, де ми зараз знаходимося, в музей наш. У нас велика карта Волинок висить, роздрукована, ну, все, і вона так і називається – карта Волинок. Но, правильно, ми ж розуміємо, хто називав збройні і беззбройне повстання у нас було в Павлоградське, але ж це було повстання, це національно-визвольний рух. І волинки – це також були національно-визвольний рух, да? Вони відносились до нього. Тобто тут, скоріше, збройний рух і беззбройний рух, ну, якщо так, да, розділити. Так, звісно. Дякую вам, по-перше, за уточнення і взагалі за розповідь про те, як з'явилась назва музею, саме музей так. Спротиву Голодомору. Якщо подивитися, все ж таки рік ви працювали, до вас приходили, напевно, так. Бачили ваші саме експозиції «Дніпряни». І, мабуть, дивуються все ж таки, коли чують назву. І, але коли ви пояснюєте, чому саме таку назву обрали для музею, напевне, дійсно з вами погодяться, згодні, що саме така назва, так? Ви знаєте, перший час нам навіть казали, що будуть проводити круглі столи для того, щоб ми переназвали свій музей. Які пропозиції були? От категоричне, чи просто категоричне? Ні, категоричне ні. Несприйняття того, що міг бути опір. Тому що, коли ми кажемо, що був опір, то це означає, що було загарбання. Да? Ну, чому ми чинимо опір? Тому що до нас прийшли, да, і хочуть чинять протиправні дії проти нас. Так, і вони хочуть нас окупувати. Тобто опір був окупації. Опір був винищенню, геноциду народу, да? І дуже от така ситуація була, що, ну, от який опір? Ви що? Ні, ну, українці, опір, да, ну, не може ж такого бути. Якщо можете, скажіть, хто саме був проти? Це науковці, це історики, чи хто це саме? Це були різні люди. Насправді це було, ну, просто, от, знаєте, я навіть не очікувала, що така може бути реакція, тому що насправді за багато років незалежності України були розмови, що наша область була дуже постраждала в Голодоморі. Ну, але ж давайте говорити реаліями. Хіба у нас був свій музей? У нас його не було. Так, ну, можна казати, що, ну, да, там, ну, постраждали. Так. Але де люди могли про це побачити? Де могли про це почути? Тобто, якщо зараз я спілкуюся з школярами, і вони кажуть, ой, ви знаєте, ми бачили, а розкажіть, нам так цікаво, ну, це ж, от, а які були от варіанти, да? До нас, коли прийшли на виставку
їжа, якою рятувалися люди в роки Голодомору, то для них, знаєте, такою прийшли було… Прийшли саме школярі, так? У нас були і школярі, і студенти, і були представники пласту. От, ну, і просто були люди. Тобто ми ж, розумієте, в нас яка зараз ситуація в країні? У нас карантин, локдаун, у нас там… То закрили, то заборонили. Звісно, дуже обмежені і, рамки так, для проведення у нас, по-перше, заходів. У нас стоять повністю санітайзер, ну, тобто, щоб люди могли руки обробити. У нас лежать маски закуплені. Ну, тобто, якщо людина хоче прийти подивитися і раптом, ну, може така бути ситуація, що вона свою маску десь, ну, забула, загубила, ще там якась ситуація трапилась, то, прийшовши до нас, вона може вдягнути маску. І, звичайно, ми ще, знаєте, працюємо в межах того, що є обмеження по кількості людей на квадратний метр. Оскільки зараз ми знаходимося в приміщенні, ну, такий бек-офіс, та? Тобто, фактично, у нас іде робота більш науково-дослідна, то місця під експозицію, як такого, дуже мало. Ось. Я знаю, що ви, наприклад, у будівлі міськради проводили деякі експозиції. Ми там виставку цьогоріч проводили. Це була освітня виставка. Тобто, якщо брати от саме таку діяльність науково-дослідну, то одна виставка була презентована в міській раді, друга виставка була презентована паралельно в музеї Яворницького в 9-й залі. І зараз ця виставка, що була в історичному музеї, вона зараз по Кривому Рогу поїхала. Тобто вона була в університеті Криворізькому. Ось, і далі там ще з нами зараз домовляються, я поки не буду, кажуть, наперед давати інформацію, де вона ще далі буде їхати, де її будуть презентувати. Тобто, насправді, виставку показують не лише, от у нас з університетами ми розмовляли, ми чекаємо, щоб студенти прийшли на заняття. Тому що, ну, хочеться все-таки… Ні, ми готові прийти в університет. Тобто, якщо студенти не йдуть до нас, то ми йдемо до студентів. У нас з цим дуже все просто. Ось, також зараз готується цикл лекцій на тематику опору Голодомору, які ми будемо запускати на своєму YouTube-каналі. Тобто будуть лекції онлайн, і кожен дніпрянин може подивитися в зручний час. Звичайно, ну, бачите, звичайно, спілкування, ну… В офлайні це зовсім інше, це живе спілкування. Так, це специфічно, звісно. Ну, це зовсім, це, знаєте, це така от для нас була, ну, неприємна несподіванка, тому що, по-перше, це в нас відібрало багато часу, коли ми почали, от зареєстрували, створили наш музей, і потрібно було реєструвати, потрібно було, от, ну, знаєте, така бюрократична робота. От. А всі закриті. Бо у всіх карантин, ну, ви ж пам'ятаєте, навіть в парках всіх ловили, там… Так, звісно, звісно, під час локдауну було дуже складно. Це оцей весняний такий, знаєте, локдаун, він нас дуже так, ну, як, затримав, да? І зараз ми навіть от спілкувалися з представниками нашого гуманітарного департаменту, тобто ми шукаємо можливості, і вони теж погоджуються, що, ну, якби тут варіант такий, знаєте, офлайн, хочеться, щоб було обговорення. Тобто, звісно, хочеться, але зараз хочеться, наскільки можливо, але ми наскільки закони працюємо повністю виконуємо. Тому я завжди кажу, ми працюємо не так, як би нам хотілося, а в межах чинного законодавства. Я знаю, що ви співпрацюєте з університетами. От ви, як ви розповідаєте, так, плануєте там навіть до них ходити, представляти свої лекції. Так. Також проводите екскурсії для школярів. Так. От яким чином ви доносите інформацію до дітей, до молоді? Як краще до них звертатися? Якою мовою? От, можливо, якийсь інтерактив плануєте? Чи вже він є? Щось таке. Ви знаєте, я була дуже задоволена, коли буквально на днях побачила в Фейсбуці, випустили таку гру, називається «Комунізм». Це настільна гра.
І насправді такі ігри, вони дуже, дуже приносять велику користь. Чому? Тому що це є рольові ігри, і подібного роду ігри, вони дають можливість побути, як то кажуть, з різних сторін в ситуації. Тому що, знаєте, ми всі от інколи так, коли розмовляємо, кажемо, от я би ніколи не за що там, ну, не вчинив так, як вчинили люди тоді, в часи Голодомору. Оце осудження, оце все, але насправді людина ніколи не знає, як вона може себе повести в критичній ситуації. І, знаєте, кажуть, це вже для цього є суди міжнародні, да, є злочини, які, кажуть, не мають терміну дії, злочини проти людства. Але ж все-таки хотілося сказати, що дуже багато людей, вони стали заложниками, да, от цієї ідеології. І коли одні змушені були виживати, будучи в селах, так, а людей з міст, якщо ви знаєте ситуацію з 25-тисячниками, да, їх збирали, їх відправляли розкуркулювати. Ну, по суті, грабувати селянство з тим, що ми вам щось дамо. І це, от, знаєте, таке було, воно до цього часу є, таке вибудовування протистояння міста і села. Це дуже погано. І ми ще оцей розділ, ми його до цього часу не пережили. Тобто у нас до цього часу от слово «селюк», да, воно має знову-таки негативний такий так, звісно, окрас. Стереотипний такий образ. Стереотипний, хоча негативний. Нічого, от подивіться, що таке фермерське господарство за кордоном. Це поважні люди, які працюють, які праця яких цінується, да? От, і багато от у нас було селян одноосібників, які, це насправді були люди праці. І от оце, знаєте, ну, це неправильно, що до цього часу от це протистояння, воно не, ми його не пережили, да? Ми їм не перехворіли, не названі речі своїми іменами. Одні не сказали «вибачте», а другі не сказали «ми вам пробачаємо», да? Тому що це ж не можна постійно в собі тримати. І, до речі, у нас є знову-таки багато сімей, в яких з однієї сторони є ті, хто розкуркулював, а з іншої – ті, кого розкуркулювали. А в результаті це сім'я і в них спільні діти. Ну, да, тобто, навіть от, такі ситуації. Такі ситуації. І ми, коли обговорювали, що так ми маємо в планах випуск своїх настільних ігор, да, от по тематиці опору Голодомору. Тобто ми зараз цю тему продумуємо з нашим науково-дослідним відділом. От, коли я бачу такі ігри, як комунізм, то, звичайно, я, знаєте, я тому радію. Так, а давайте трошки, от, наприклад, да. Гра «Комунізм». Вона знімає з будь-кого рожеві окуляри і нагадує, як насправді жили люди в радянські часи. Угу. Ось це анотація так. До цієї гри. І, тобто ось така гра була б дуже доречна, коли дітям розповідаєш, так і молоді, про часи Голодомору, про опір в ті часи. Так, і про спротив так. людей. Тому що, знаєте, такі ігри, вони дають можливість, по-перше, більше ознайомити дітей з документами, да? З законами, які приймалися. Тобто дитина в процесі гри, вона попадає в якусь рольову ситуацію, і вона вже бачить, що от тут іде позиція, як вони кажуть, індустріалізації. Да? Тут іде позиція, що когось відправляють розкуркулювати, да? А тут нас приїхали грабувати. А тут ми отримуємо інформацію, що ось десь там когось грабують, вбивають, по суті, да, голодом, але нам приходить зерно, і ми робимо вигляд, що ми нічого не бачимо. Таке ж також було.
І ця ситуація, вона є до цього часу. Тобто є країни, які в часи, коли з України вивозилось зерно, вони приймали те зерно, знаючи, що тут відбувається. І до цього часу ця тема, вона стоїть, знаєте, такою табуйованою темою. Тому тут готовність. Це повинна бути політична воля почати про це говорити. Лілія, давайте повернемось ще до співпраці музею з іншими музеями міста або України. Я знаю, що ви цей напрямок також розвиваєте і дуже активні в цьому. Так, ну, найбільші наші, знаєте, як кажуть, з ким ми і меморандум підписали, це Національний музей Голодомору геноциду. Це і для нас такі, кажуть, люди по духу близькі, тому що ми з ними розмовляємо на одній мові. І дуже приємно, коли от ми якісь моменти проговорюємо, якесь бачення проговорюємо. І, знаєте, не потрібно витрачати зайві от психологічні ресурси на те, щоб когось в чомусь переконати. Тобто ми розуміємо, про що ми говоримо. Ми розуміємо, куди ми рухаємося. Однією справою займаєтесь. Так. Знаєте, коли мені кажуть, от ви конкуренти, ну, я можу тільки посміхнутися. Це не може бути конкуренція. Ми робимо одну справу, вона дуже велика. Кожен на своєму місці. Розумієте, справа дуже велика. Я кажу, давайте їсти слона по кусочкам. Знаєте, як дуже великий рот відкритий, то можна і вдавитися. От. Ми маємо свій от, якийсь об'єм роботи, і ми його робимо. Робимо щодня, працюємо над документами от, по конкретному напрямку. Звичайно, будучи в Дніпрі, в обласному центрі, ми все-таки працюємо також над тим, щоб у нас був осередок, де люди можуть приїхати і побачити і той самий побут. Да? Ну, не тільки, от, якщо ми кажемо про опір, та, не тільки документальну частину цього всього. Так, звісно, щоб зануритись, краще щоб, побачити знаєте, побут, нічого, якісь так, речі, фотографії. Нас нічого так от, не відкладається в пам'яті, як те, що нас десь емоційно заділо. Та? Так, і звісно. От наша задача, як от музейників, дати людям ось цю емоцію. От показати, що було, що втрачено і що ми зберегли. І от оцю, знаєте, таку доріжку зробити. Звичайно, що музей національний – це зовсім інші, кажуть, ціль, ну, в якому відношенні. Це національний музей, масштаби це інші, масштаби так. Зовсім інші. Ну, ми говоримо, от із того всього масштабу ми говоримо ось тут конкретно, по цьому напрямку. Лілія, дуже скоро вже відбудеться річниця так. Заснування музею спротиву Голодомору у Дніпрі. В нас залишилось небагато часу, то хочеться від вас почути, які заходи плануються до річниці. Називається, знаєте, плакатися не хочеться, ну, бо речі є, як то зовнішнього впливу знову від звісно, нас незалежні. Звісно, ми живемо зараз все ж таки в часи карантину. В часи карантину, так. Тому... Спочатку ми, звичайно, що планували, є? В нас повинна була бути і вистава, і круглий стіл. Але я жодним чином не хочу, щоб давати тему для зайвих балачок, ну, я знаю, я працювала в громадській, ну, це не працювала, це волонтерство, але це такий шмат великої роботи, коли громадською радою займалася. Я знаю, що таке люди, які займаються активізмом, і я не хочу давати теми для пліткарства. Тому у нас буде такий дуже обмежений захід, це буквально будуть представники міської ради, це буде наш науково-дослідний відділ. Я дуже сподіваюся, що за цей тиждень нічого, знаєте, не трапиться, нікого ми не втратимо в тому відношенні, що ніхто не піде на лікарняний, бо ну, вже
Я боюсь вже щось загадувати. У вас дуже маленький колектив, так? У нас на сьогодні невеликий дійсно колектив. Ну, знаєте як, розширяти колектив поки я не бачу сенсу, тому що зараз іде більш напрацювання концептуальне. Зараз іде робота з тим матеріалом, котрий уже у нас є. Тобто його потрібно опрацювати, так? Не тільки, як от, є подача наукова, а є подача музейна. Тобто ось те, що зроблено науковцями, потрібно це все переробити і подати в музейному варіанті. Тобто, щоб це було зрозуміло навіть дітям, які прийшли. І щоб от розділити, да, те, що ми можемо показувати до певного віку, від певного віку, те, що ви мене запитали. Яким чином показувати, сказати при цьому. Так, тому що якщо почати дітей нагружати науковими термінами, ну, ми їх відштовхнемо, це нічого доброго не дасть. Так, згодна з вами. Потрібно зацікавити, пояснити. От я згадувала за виставку щодо того, що люди їли. І в неї була дуже така цікава історія. Це також був спротив. Спротив яким чином? Люди знали, що вже буде грабування на селі. І лікарі, які побачили і закон про 5 колосків, один із лікарів ходив по селу, і він розповідав людям, що саме з дикоросів вони повинні заготовити, чого в них 100% не заберуть і чим вони не не зможуть отруїтися. Так. Тому що були випадки, коли в хліб давали неїстивні домішки і люди помирали, вони труїлися. А цей лікар, він ходив по хатам, він навчав, він показував, оце ви можете зібрати, оце ви можете ось так використовувати. І оце виставка, знаєте, от воно здавалось би виставка про їжу, да, як нам кажуть, але ж це виставка саме про спротив. Так, і про історію ось цю емоційну, яка вражає дійсно. Вона вражає, тому що цієї історії в документах архівних немає. Ну, тобто його ніде не зафіксовано. Але вона відкладається в пам'яті, як на мене, що це дуже добре, коли дітям або молоді розповідають саме цю історію. Так. Лілія, вам дуже дякую, бо в нас, на жаль, закінчується час. Спасибі, що ви прийшли, розповіли про річницю роботи музею спротиву Голодомору у Дніпрі. А я дякую вам за запрошення, і я запрошую всіх приходити, долучатися до збору експозиції. Тому що все, що у вас лишилося, можливо, це фотографії, можливо, це якийсь матеріальний спадок, да, от чим користувалися люди. Можливо, це навіть література тих часів. От я дуже шукаю зараз газети, які випускали в 30-ті роки. Саме в ті часи. Да, тому що це дуже велика спадщина наша. Це те, що дає можливість зберегти пам'ять і показати, як це все було. Показати різні точки зору на одну і ту ж подію. Це дуже важливо. Дякую за те, що ви збираєте саме таку інформацію. А ми вас запрошуємо. Дякую за зустріч. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий», Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!